Раніше на цьому місці стояла кам'яна баба, яку описав та змалював російський дослідник і мандрівник Василь Зуєв у книжці «Мандрівні записки від Санкт-Петербурга до Херсона» у 1787 році. Тепер тут, на кургані кохання за селищем Верхня Хортиця, встановили приблизну копію цієї половецької скульптури за вишки 2 метри 30 сантиметрів. Працювали над її створенням близько тижня запорізькі скульптори Людмила Єлецька та Олександр Шкаліков. Треба було працювати так, деяку літературу, треба було дивитися канони, за якими створювали раніше цих кам'яних баб. Цей малюнок, який описав автор у своїй книжці, трошки був не таким, як у всіх інших місцях, де я бачила ці скульптури. Вирішили більш реалістично, більш ні, не реалістично, як канони були в них, більш так правильно зробити, як половці це робили. Скульптуру створили з бетону, рековшняку та композиційної арматури. Ми заклали всередину керамічні речі з магічними знаками, от які, я думаю, що можливо вони будуть нам допомагати. Якими магічними знаками? Ну, по-перше, там зображення теж половця знаходиться. А в даному випадку тут зображення жінки. Жінка, мати, земля. От, а там є зображення чоловіка, воїна. Є ще дві руни, які захищають це місце. Періодично відвідує курган кохання жителька селища Верхня Хортиця Ліна Бутенко. Я пам'ятаю, як тут стояло там щось, ну, якісь конструкції стояли тоді, як тут було дуже багато сміття, і воно все було таке дуже запущене. Це місце якось стало більш наповнене якимось сенсом. І мені дуже подобається сама ця скульптура, тому що вона транслює певний такий стан тисячоліть. Тиша тисячоліть така крізь віки. Ідея встановити копію половецької баби виникла ще рік тому, каже голова громадської організації «Ритон» Анна Головко. Рік тому ми провели тут толоку, прибрали сміття по дорозі на курган. Це перша баба, яку нам вдалося відтворити. Я дуже сподіваюся, що не остання, це тільки початок. Чому саме на неї звернули увагу, бо почали опікуватися цим курганом. Взагалі, що таке баба? По одній з теорій, баба походить від слова «балбан» – воїн-охоронець. Запорізькі краєзнавці та скульптори сподіваються, що у майбутньому курган кохання, в тому числі і завдяки половецькій бабі, стане привабливим туристичним об'єктом для запоріжців та гостей міста. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.